Розпочати бізнес з нуля. Анастасія Закревська родом з Донецьку. У Дніпро переїхала після окупації рідного міста та розпочала власну справу. Відкрила кондитерську. Кав'ярню зі смаколиками Анастасія облаштувала в одному зі спальних районів Дніпра. Заклад потроху набуває популярності серед місцевих ласунів. Історія незламної українки далі. Карамельні і шоколадні тортики, імбирні пряники, повітряні бізи та міні-тістечка. І запашна кава. Сьогодні у кондитерській пані Анастасії немає відбою від гостей. Купують десерти, аби поласувати з філіжанкою кави, так і замовляють смаколики на особливі дати. Сьогодні ми робимо тортик на замовлення. Це тортик з футбольною тематикою. Цей торт замовив для свого сина батько. Аби відкрити власну справу, переселенка з Донецька пройшла довгий та тернистий шлях. У 2014 році ми переїхали з Донецьку у Дніпро та почала все спочатку, тому що нове місто, нові люди – це дуже важко. Але що робити? Була домашня кондитерська, потім ми орендували з напарницею квартиру. Через декілька років відкрили цю милу кондитерську. Це сталося у 2019 році. Аби привернути увагу до тортиків, каже Анастасія, приймала участь у благодійних заходах, рекламувала свою кондитерську у соцмережах. Та через декілька місяців після відкриття кондитерської розпочався карантин. Він диктував свої умови. Мусили тимчасово зачинитися та готувати не припинили, розповідає Анастасія. Робила смаколики на замовлення та розносили по домам. Після трохи оговталися, потрошку повернулися у колію. Та ненадовго. З початку повномасштабного вторгнення ми на декілька днів зачинилися, а потім відкрилися і працювали. Заказів, мабуть, зовсім не було. Потім люди почали повертатись. Тільки тоді ми відпочули, що треба більш робити так на кафе. Тільки кафе, кофі, тортики, десерти. Сьогодні в асортименті кондитерської більше десятка десертів. Підняти рівень гормона щастя тут можуть і завзяті любителі солодкого. Смаколики на будь-який смак. Дорблю, Наполеон, пінчер дуже такий постійний в нас. Анна Павлова десерт, меренговий рулет і чизкейки. Там може беліс, чи лимони, чи фісташкові дуже популярні. За три роки роботи у закладі з'явились постійні гості, які вже не уявляють свій вікенд без десертів із Артеля Тортас. Смакують самі та підвищують каву та десерт військовим. Це такий заклад в стилі Прованс. Нас звернули увагу, зайшли. Любов почалася з маркіяного торту, потім була Павлова, потім Мастерхайзі. Це залишилось. Це неймовірний мікс смаків. Да, бо Естерхазі – це там торт, в якому мигдалеві коржі, якийсь там суперкрем, і все це залите білим шоколадом. Це неймовірно. Разом з американо це дуже гарно звучить. Частину виручених коштів Анастасія передає у фонд, який опікується хворими дітьми. У планах дівчини створити у кав'ярні ще й шоурум, де буде продавати одяг для поспішайок. Та в пріоритеті – розширювати кондитерську справу. Є ідея розширюватися, дуже нас просять, щоб ми були у центрі. Ми над цим працюємо. Працюємо, думаємо, шукаємо інвесторів або гроші. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».